Шановна, застосовуємо засоби примусового збиття з вулиці. Національна поліція на підлогу! Руки за головою! Говорить, що було день народження. Доживало в колоні на полі? Так. Да. Якого це числа було? 23-го. Дальше що? Випили, я приложив йому взорвати того салюта. Ми пішли до того забору і взяли той салют. Підійшли потім до якогось здання, я не знаю, як воно називається. Рядом поставили і підпалили. Хто підпалював? Я.